От він напився так, що й не пам'ятав, як опинився посеред засніженого поля і ще й міг померти від переохолодження, якби не його кінь. Просто приголомшлива історія з Прикарпаття. Тварина врятувала життя господарю. Чоловік знепритомнів на морозі, але кінь наче відчув, що буде лихо, і вибіг на дорогу. Через це рух зупинився, а на тварину звернув увагу поліцейський патруль. Юлія Лерш, детальніше. Що з ним робити? Та от на дорозі, ми їдемо на дорозі. Пізньої ночі патрульні намагаються приборкати коня. Через тварину на дорозі спинився рух. Стояв посередині дороги і їв сніг, можна сказати так. Пробували зігнати коня з дороги, щоб не загрожував безпеці дорожнього руху. Зробилася черга з автомобілів, близько 10 автомобілів з кожної сторони. Кінь був агресивний, він стояв на місці, крутився, міг вискочити на інші автомобілі. Патрульні пішли за конем і натрапили на людину. Пане, вставайте свого коня! Ану, вставайте, скоренько! Скоренько вставайте! Поліція! Де кінь? Коня заберіть з дороги! Коня ловити, скоренько! Скоренько на ноги вставайте! Рух зупинили весь! П'яні собі тут прилягли! Почав прощупувати пульс. Пульс був, і я зрозумів, що сталося. Ну, було чути різкий запах алкоголю. Допоміг нашатирний спирт його привезти до тями. Півгодини, може, лежав. Тому що він вже був присипаний снігом. Кінь, я так розумію, спас його, тому що привернув увагу нашу. Вікна відшукали тварину-рятівницю. Кінь виявився кобилкою на прізвисько Мишка. Її господар, пан Іван, розповідає, того вечора шкапа втекла з дому, тож пішов її шукати. Як опинився на землі серед поля, не знає. Довго так пролежали? Ну, я спить пінавшники. А довго ні? Якби довго, то би замерз був. Мишка в пана Івана живе вже 12 років. Конячка – його незмінна помічниця в господарстві. Так і здрова привіз. Весна – городи, літом – сіно. Так життя проходить в селі. Тепер пан Іван не може надякуватися Мишці за врятоване життя. Частує помічницю її улюбленими ласощами. Сіно, січка, овес, бурак. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Не бійся.